Тернопільський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід податківцю Сергію Бабію, якого підозрюють в отриманні хабаря. Колегія суддів не задовольнила апеляційну скаргу, яку подали прокурори. Вони просили застосувати до Сергія Бабія запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави, каже прокурор Богдан Ясеник. Суд повинен врахувати обставини, в тому числі обставини вчинення кримінального правопорушення. Дійсно, частина 2, 345 є не тяжкий злочин, але враховуючи, з яких обставин було вчинено, тобто одразу після прийняття рішення про затримання у тяжкому корупційному злочині, підозрюваний, замість того, щоб виконати законні вимоги працівників оперативних, вчиняє втечу і при цьому заподіє тілесні ушкодження. Зважаючи на ці всі обставини в своїй сукупності, вважаємо, що суд прийшов до невірного переконання про можливість визначення застави в даному випадку. Апеляційну скаргу адвокат Сергія Бабія Юрій Демкович прокоментував так. Ми не визнаємо апеляційної скарги і саме з тих мотивів, які в ній зазначені, оскільки саме необхідність взяття під варту оренду процесуальне керівництво вказує на те, що злочин пов'язаний із насильством, фізичним насильством щодо працівника правоохоронного органу. При обранні мери запобіжного заходу суд, відповідно до статті 194-195, повинен встановити обґрунтованість підозри. Суддя Ірина Лекан зачитала рішення. Апеляційну скаргу начальника відділу Тернопільської обласної прокуратури Царя залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 1 вересня 2022 року щодо підозрюваного Бабія без змін. Ухвала остаточна, оскарженню не підлягає. Нагадаю, 1 вересня в Тернопільському міськрайонному суді податківцеві обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 28 жовтня 2022 року. Також йому визначили заставу в розмірі 1 040 000 гривень. Він її сплатив і вийшов з-під варти. Сергія Бабія підозрюють в тому, що він вимагав у місцевого підприємця 5 тисяч доларів за прийняття рішення про виключення підприємства з категорії ризикових платників податків. ДБР затримало чоловіка після того, як він отримав гроші. Сергія Бабія можуть позбавити волі від 5 до 10 років, розповіла спікерка ДБР Ольга Чеканова. Також 9 вересня речниця обласного управління податкової служби Наталія Сорока повідомила, що заступник начальника податкової служби Тернопільщини Сергій Бабій звільнився з посади за власним бажанням. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.